Снап, історія Бультрієра. був Хеллоуін і вже сутеніло, коли я вперше побачив його. Рано вранці я отримав телеграму від Джека, мого приятеля з коледжу. На добру згадку про мене посилаю тобі чудове цуценя, будь з ним увічливим так безпечніше. Це було дуже схоже на Джека надіслати якусь пекельну машину або лютого скунса і назвати його цуценям. Тому я очікував пакунок із цікавістю. Коли він прибув, я побачив примітку небезпечно, а зсередини чулося гарчання від найменшого пороху. Зазирнувши за сітку, я побачив, що там було не тигриня, а лише маленький білий бультер'єр. Він кусав мене усіх і все, якщо йому здавалося, що щось наближалося до нього надто швидко або надто близько. Скавучав неприємно і часто. У собак є два види гарчання одне гуркітливе і грудне, це вічливе попередження або люб'язна відповідь, інше гортанне і набагато вище за тональністю це останнє слово перед нападом. Гарчання цього тер'єра належало до останнього виду. Я був любителем собак і вважав, що знаю все про них. Тому, відпустивши кур'єра, я дістав свій великий складний ніж, який також заміняв зубочистку, молоток, сокиру, набір інструментів, кочергу і був фірмовим виробом нашої компанії. І зняв сітку. Отак От я знав усе про собак. Він був маленьким, лютим і грізно гарчав при кожному постукуванню мого інструмента. А коли я перекинув ящик, він просто кинувся на мої ноги. Якби його лапа не заплуталася в сітці і не втримала його, я міг би постраждати, бо він явно намірився зробити те, що вже давно хотів. Але я став на стіл, де він не зміг би мене дістати і спробував знайти спільну мову з ним. Я завжди вірив у те, що з тваринами можна поговорити. Я поділяю думку про те, що вони можуть збагнути дещо з наших намірів, навіть якщо не розуміють слів. Але песик, очевидно, вважав мене ліцеміром і не зважав на мої спроби. Спочатку він зайняв своє місце під столом і постійно слідкував, чи не спробує якась нога спуститися вниз. Я був упевнений, що можу контролювати його очима, але я не міг навіть зазирнути в його очі, а тому залишився в'язним. Я надзвичайно спокійна людина. Я лестив сам собі, бо я ж представник фірми, яка займається виготовленням залізних виробів, і в непохитності нас не перевершить ніхто, хіба що джентльмени, які завжди сунуть носа не у свої справи і займаються продажем готового одягу. Я сидів на столі, а мій маленький тиран унизу не зводив очей з моїх ніг. Я витяг телеграму і прочитав ще раз: чудове цуценя! Будь із ним увічливим так безпечніше. Я думаю, що, врешті-решт, більше спрацювала моя незворушність аніж увічливість, бо через півгодини гарчання припинилося. Через годину він більше не стрибав на газету, яку я. Завбачливо поклав на край столу, щоб перевірити його настрій. Можливо, роздратування від перебування в клітці трохи вщугло, і коли я запалив третю сигару, він подибав до вогню і ліг, хоч і не спускав з мене очей. У мене не було причин скаржитися на таке зневажливе ставлення до себе. Він слідкував за мною одним оком, а я обома очима стежив не за ним, а за його маленьким хвостом. Якби цей хвостик хоча б раз поворухнувся, я міг би відчути себе переможцем, але він не рухався. Я дістав книжку і продовжував сидіти на столі, доки мої ноги не звела судома, а вогонь у каміні не почав згасати. Близько десятої вечора похолоднішало, а о пів на одинадцяту вогонь погас. Мій подарунок на Хеллоуїн піднявся, позіхнув. І потягнувся, тоді заліз на хутряний килимок під моїм ліжком. Нечутно ступаючи, я переступив зі столу на маленьку шафу і поступово дістався до камінної полиці. Так згодом я дійшов до ліжка і дуже тихо роздягнувшись, уклався, не викликавши жодного зауваження з боку свого господаря. Я ще не заснув, коли почув тихе шкряботіння і туп-туп. По ліжку, а потім по своїх ногах. Снап, очевидно, подумав, що внизу занадто холодно, і вирішив скористатися найкращим, що могло бути запропоновано в моєму будинку. Він скрутився біля моїх ніг так, що мені стало дуже незручно, а коли я спробував улаштуватися зручніше, то найменшого поруху мого пальця було достатньо, щоб змусити його кусатися так люто, що від. Каліцтво мене рятувала тільки товста ковдра. Пройшла ціла година, перш ніж мені вдалося так покласти ноги, щоразу пересуваючи їх на міліметр, щоб я міг спокійно спати. Кілька разів серед ночі мене будило сердити гарчання собаки, напевно, тому що я наважився поворухнути пальцем без його дозволу, хоча я думаю, що його міг дратувати і міх раб. Уранці я був готовий встати ще до того, як сна прокинувся. Бачите, повне ім'я його снап джиндерснап. Деяким собакам важко дати ім'я, іншим же це не потрібно, вони самі можуть це зробити. Я був готовий піднятися у сьомій. Снаб же не прокидався до восьмої, тому ми встали у восьмій. Він трохи віддячив мені за теплий прийом, дозволив мені одягатися вже не на столі. Виходячи з кімнати, щоб приготувати сніданок, я зауважив Снапе, друже, деякі люди визнали б за потрібне виховувати тебе батагом, але мені здається, що я маю кращий план. Лікарі зараз рекомендують систему, яка називається Залишити без сніданку. Я це спробую. Це було жорстоко, але я залишив його без їжі на весь день. Він пошкрябав мені двері, і мені потім довелося їх перефарбувати. Але ввечері він уже брав їжу з моїх рук. Через тиждень ми були добрими друзями. Зараз він спав на моєму ліжку і дозволяв мені ворушити ногами, не кусаючи їх, не намагаючись серйозно мене пошкодити. Система залишити без сніданку творила чудеса. Через три місяці ми були нерозлучними друзями, і виявилося, що в телеграмі він цілком виправдано був названий чудовим цуценям. Здавалося, йому незнайоме почуття страху. Якщо повз нього проходила маленька собачка, він не звертав на неї уваги. Якщо то була собака середнього розміру, він струною витягував свій короткий хвостик і так ходив довкола незнайомця, зневажливо шкрябуючи кігтями і дивлячись на небо, землю, удалечінь, куди завгодно, але тільки не на того собаку, відзначаючи його присутність тільки частим гарчанням на підвищених тонах. Якщо ж незнайомець не рухався з місця, починалась бійка, і тоді він утікав дуже швидко. Іноді Снапові доводилося програвати, але гіркий досвід не міг уселити в нього навіть краплю обережності. Одного разу, йдучи в кебі, під час виставки собак, Снап побачив на прогулянці схожого на слона сен Бернара. Його розміри викликали в цуценяти таке зацікавлення, що він мерщій вискочив з вікна кеба і зламав ногу. Очевидно, у нього відібрали почуття страху і замінили великою кількістю імберу, що стало підставою для його повного імені. Він відрізнявся від усіх собак, яких я коли-небудь знав. Наприклад, якщо хлопець кидав у нього камінь, він біг, але не від, а до хлопця. І якщо такий злочин повторювався, снаб сам чинив правосуддя, тому його всі поважали. Здавалося, тільки я та кур'єр у конторі бачили його позитивні риси. Тільки нас двох він удостоював високої честі особистої дружби, яку я цінував усе більше з плином часу, і до середини літа Карнегі, Вандербілд і Астор усі гуртом не могли б зібрати достатньо грошей, щоб купити в мене мого маленького собаку снапа